Зграфлюю зошит для нових записей, тому що листочок в мене закінчився. Прилітають мені повідомлення з відео, яке набрало більше 100 тисяч. Уже 7 у мене запитань по часнику. Люди пишуть мені в особисті повідомлення. Що ж робити з часником, якщо він зараз пожовтів? Уже нічого. Уже нічого ви з ним не робите, чекаєте, поки його виберете. Їсти його можна, нічого страшного з ним не случилося. Садити його на наступний рік можна, теж з ним нічого не буде, він просто трішки у вас прихворів. І це нічого страшного, але він у вас чистий, без нітратів і тому подібне. Якщо ви хочете його оздоровити, то ви посадковий матеріал, от восени ви будете його садити, то ви його обробіть, наприклад, у препараті Максим. Ось такого плана. Я собі купила його. Його потрібно посадковий матеріал обробляти. А потім є такі часникові препарати для цибулі, для часника проти їхньої мушки. І бризкаєте вже, коли він зійшов уже весною. Підживлюєте його. Якщо у вас буде погода така і дощик, маю на увазі, щоб був і сонячно, і просапали гарненько. І він у вас буде шикарний і хороший. Якщо у вас є можливість його ще й поливати, ну поливайте. Мульчувати – мульчуйте. Ну, в кожного своє, і кожен по-своєму вирощує рослинки. Але за те, що він пожовтів, це не страшно. Да, таке може бути. І нічого в цьому немає. Просто ви не покористувалися якимось препаратом, не обробили його, і все. Бажаю вам добра, натхнення, дякую вам за запитання, дякую вам за довіру, дякую вам за замовлення. Новий листочок готовий. Бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки, а також різноманітні квіти на опті поштучно. Пишіть мені в особисті повідомлення.